Ділять шкуру ще ніяк не вбитого ведмедя. Від моменту ухвалення ліквідації комунального підприємства «Совєт» накопичилися борги. Загалом 120 тисяч гривень. З них більше половини – заборгованість із заробітної платні. На передсесійній комісії з питань комунальної власності депутатам повідомили цікаву новину. По інформації фінансового управління, денежні средства в місцевому бюджеті відсутствують на фінансування даної задовженості. Тому прийнято рішення, на ваше розсмотрення виноситься рішення о даче согласия ліквідаційної комісії на реалізацію поміщення, которая находится на балансе коммунального предприятия Совета «Совет», площадью 112 квадратных метров, расположенного по адресу улица Октябрьской революции, 49. Приміщення перебуває у власності міста і на балансі комунального підприємства «Совєт». Якщо депутати погодяться на його продаж, аукціон відбудеться десь за місяць. Також депутатам запропонували утворити дві юридичні особи. Перша – Центр здоров'я. Наразі він перебуває у структурі лікарні імені Леніна. Чиновники переконують, якщо депутати погодяться створити окреме підприємство, це дозволить заощаджити бюджетні кошти та безболісно реформувати структуру лікарні. Також відділ культури пропонує надати статус юридичної особи Слов'янському краєзнавчому музею. Предоставление музея правового статуса юридического лица не исключает перспективы расширения его видов деятельности, в том числе и проведения научно-археологической экспертизы, а также присвоения статуса Национального музея Украины и другие возможности. І чиновники, і керівник музею запевнили, для закладу нічого не зміниться. Навіть більше, новий статус дозволить заробляти гроші, зокрема від археологічної експертизи. Як воно буде, сесія покаже.